Переводиться. Як переводиться, ми просто відмічаємо те, що ми всіма ясно виглядаємо, що ми ходимо закриті, і ми хочемо показати, що в цьому немає нічого страшного, що це красиво і жіноче. Дуже дякуємо. Дякую. День хіджаби, візьміть цукерочку. Це ваше какой-то праздник? Це так праздник, а я ще мало не розумію. Який праздник? У нас є 2-3 тисячі мусульман. Це багато чи це мало? У нас є мечеть Мазовецька 34, приходьте. Ми чекаємо там всіх. Двері відкриті для всіх. Ну, у вас там, ви поміщаєтесь, чи вам треба ще одну? Ми б хотіли підключити, але буває все складності. Все буде добре. Дякую. Дякую, Іла. Дякую. І солодощі, щоб вам була... А день чого? День чого? День хіджаби. День нашого одягу. Так як ми одягнені мусульмани. А, мусульмани ви, так? Ну, спасибо, Боже мой. Яку взяти? Оце. Яку хочете, можете дві взяти. Дякую. Залишайте цю дірочку. Дякую.